Ситуацію ж на фронті, потреби українських захисників і деталі співпраці в рамках IT-коаліції обговорили президент України Володимир Зеленський і міністр оборони Естонії Ханно Певкур. Президент подякував Естонії за лідерство в допомозі від початку повномасштабної війни. Торкнулися і теми взаємодії в контексті європейської та євроатлантичної інтеграції України. Певкур в межах свого візиту в Україну побував в Бучі, в Ірпені на Київщині. На власні очі побачив, як відновлюються міста, зруйновані під час наступу російських військових. Ханно Певкур також вшанував пам'ять загиблих внаслідок російської агресії. І зараз з нами на зв'язку Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва. Доброго дня вам, пане Арсенію. Вітаємо. Вітаю. Пане Арсенію, а ви особисто відвідували Естонію нещодавно. Я впевнена, що повернулися з якимось цікавими продуктивними рішеннями. І Естонія – країна, яка допомагає нам з перших днів, з перших тижнів війни. Розкажіть, будь ласка, про подальшу співпрацю, допомогу і результати вашого візиту до цієї країни. Ну, по-перше, дуже знаково, що і міністр оборони, і міністр закордонних справ Естонської Республіки одночасно були в Україні, в Києві. І, звичайно, це символізує підтримку однозначно Естонії України. Так, нещодавно повернувся з офіційного відрядження. Протягом 2 днів провів 23 зустрічі, це і парламентські, і урядові зустрічі. І що саме головне, і мета мого відрядження було, це в тому, щоб був консенсус в парламенті підтримки тих пропозицій, які уряд Естонії надав в бюджеті на наступний рік і передав його до естонського парламенту. І я, керівник міжпарламентської групи співробітництва з Естонською Республікою в нашому парламенті, отримав чіткий сигнал від усіх фракцій парламенту Естонії, що вони підтримують пропозиції уряду, а це 30 мільйонів євро на наступний рік для України. Це гроші без військової підтримки, військову підтримку цифра не розголошується, вона якраз в бюджеті міністерства, яке очолює Ханно Певкур. А 30 мільйонів – це 14 мільйонів на відбудову України і ще 16 на різні гуманітарні проекти, в тому числі продовження в наступному році важливого проекту – це протезування наших військових. Якраз уряд Естонії спільно з фондом BGV цього року 20 сучасних протезів біонічних в Естонії поставили нашим хлопцям. Це де можливість повернутися до повноцінного життя, хтось повертається на військову службу, і важливо було, щоб цей проект був продовжений на наступний рік, і вдалося домовитися, і ще 3 мільйона продовження на наступний рік для цього проекту, тобто ще мінімум 20 сучасних протезів біонічних, це ніжні кінцівки, наші військові отримують. Тому загалом і політична, і економічна, і фінансова військова підтримка залишається на високому рівні в Естонії для нашої держави. Пане Арсенію, ви зараз знаходитесь, очевидно, на мосту. Я так розумію, що це місто Малинщина на Житомирщині. І, зокрема, це міст, який було зруйновано минулого року російською армією і відновлено його коштом Естонії. Так? Розкажіть, будь ласка, про цю співпрацю. Які ще країни будуть долучатися до відновлення інфраструктурних об'єктів, зокрема, на Житомирщині? Дякую за запитання. Так, дійсно, зараз я в Малині, і я знаходжусь на мосту через річку Ірша. І ви можете бачити, що вже їдуть машини, йдуть пішоходи. І це вперше 6 березня 2022 року, коли російська ракета, був обстріл Малина значний, на жаль, були і загиблі люди, зруйнував цей міст. Це міст поєднує велике місто Малин, понад 30 тисяч громадян. Це міст поєднує дві міжнародні траси. І саме сьогодні за участі міністра закордонних справ Естонії, першого заступника голови Верховної Ради Олександра Корнієнка, ми відкрили цей міст. Естонія співфінансувала цей об'єкт разом з нашим урядом. Це об'єкт співфінансування. І це дуже важливо, тому що міністр закордонних справ Естонії Маргус Сахна вчора був у Києві на саміті міністрів закордонних справ ЄС. І він своїм колегам сказав, що я не повертаюсь назад з вами одним поїздом. Я залишаюсь і завтра їду на Житомирщину, де відкриваю новий міст, який ми відновили. І дуже важливо, що Естонія своїм прикладом показує, що треба вже сьогодні допомагати у відновленні нашої держави. Естонія патронує Житомирщину. І це другий об'єкт. В червні ми відкрили дитячий садок в Овручі. І це був об'єкт, який 100% профінансував уряд Естонії. Новий сучасний дитячий садок. Вже сьогодні туди ходять 80 діток. До кінця року буде друга черга, ще 80 діток. Ну і тут сьогодні в Малині ми відкрили цей міст. І ви бачите, що це важливо, це символічно. Міст об'єднує. Ну і звичайно, що наші діти
їдуть в школу, вони не можуть чекати закінчення війни. Швидка допомога, автомобіль з хлібом. Тому важливо, що сьогодні Естонія показує, що іншим своїм прикладом, що вже потрібно відновлювати, і відновлює нашу державу, і, зокрема, безпосередньо зосередила свої зусилля на Житомирщині. Так, ми працюємо над тим, щоб були долучені інші країни разом з Естонією. І вже Португалія погодилася з зусиллями першої леді та нашої першої леді Ольги Зеленської та Естонії відновити 25-й ліцей в місті Житомир, який також був зруйнований на початку березня 22-го, і ми вже над цим проектом активно працюємо. І, власне, є напрацювання щодо долучення Ісландії до відбудови Житомирщини, тому от спільними зусиллями сьогодні проводимо цю роботу. Дякуємо. Пане Арсенію, ми дякуємо вам за роз'яснення Естонії, за небайдужість і підтримку. Глядачам нагадую, це був Арсеній Пушкаренко, народний депутат України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.